дивіться, яка рибка гарна, дорада вже готова. Я взяла он скубрію мариновану, я той раз брала, мені сподобалося дуже. От ти береш, там щось на дно, фольгу і в духовку, потім невинюча, дуже смачна. Ну, а що, купила, хай чоловік. Дякую вам велике. Ось, на 212 гривень. Ковбаса он коштує, мама, не горюй. Дивіться, який кальмар красивий. Щупальця 360, прямо справжній кальмаріще. Дивіться, який він свіженький. Вон він вам моргає, бачите, воно око його, він моргав вам. Така рибка гарна, вся свіженька. Навіть щука, дивіться, яка красива. Голови по 59, ну, що чоловік не хоче. Тунець 860 гривень кіло, ну, красивий. Сібас, дорадо, рибка. І ось зробили такий, знаєте, як стенд. Тут ось міді готові вже продаються. Скумбрія слабосольона 149. Міді у соусі чимічурі 259. Оселедець слабосольоний 94 гривні. Ще нормально, бачиш, ціна гарна. Ну, міді красиві, але я їх не люблю, чесно. А по чому ж... Зараз ми подивимося, скільки коштує. От це не шматочки, зай. Оце, це, да, як вона називається, вишибло з голови. Красиво. 169, да? Оце ця рибка, да? Ага, дякую. А скільки оце? А, Вася думала, що у вас тут вже є. Угу. А це оселедець по 94, так? Да? Ну це ж можна там замовити, так? Да? Дякую вам. Угу. Дякую. Бачите, так гарно. Оселедець я візьму. Не сьогодні, так на наступний. Завтра картоплі наваримо та з'їмо. Форель 570, сьомга 590. Форель отака 510. І філе чисте 690. Ну це... Зараз ще один оселедець візьму. А, ось ціна 160. Вон. 150 вже порізаний, почищений із цибулькою. А дайте, будь ласка, мені теж отаку сільодину. А оце теж вона чи? Да, вона. Вон там така красива, дивіться, яка гарна. Скажіть, яку? Ну, яка на вас дивиться. Яка вам, давайте, яка вам моргає? Можливо, тарілочку шуби зроблю. Щось шуби вже зараз буряк куплю, такий смачний зроблю. Ну, гарна ціна, 94. Я не знаю, почув вона раніше була, ну. А, 111, да. Ну, все одно ж скидка, бачите, як багато скидки на рибу. А, ось ціна, дивіться, 590. Ось все перед вами. То просто так стоїть вітринка там. Так, так, да, да, да. А взагалом риба гарна. Дякую вам. Угу, дякую. Це Алла заїхала тільки за землею. Дивіться, що робиться вже в тілішки. Це тільки за землею заїхала. Ну, купила землю, то вали додому. Чого ти лазиш по магазину? І так завжди. Я не знаю. А ну, почем скумбрія морожена? О, дивіться, 173. А я взяла вже потрошеною, хорошою, за 159. І ми готували, вона дуже-дуже смачна. Делікатеси, які хочете, бачите? Ну, красиво. Бібі? Прямо така ж хочеться взяти, да, з'їсти. Яке смачне. Дивіться, яке. Ну, сільодку я купила, бачиш, мене заманила вітрина. Так що нормально пішли. Чистенько, гарно. Поїхали. Ковбаси, Алочка, не ходить, йдемте масло. А, мені ж маргарин треба купити. Чого я приїхала в цей магазин? За маргарином, люди добрі. За маргарином. Так, є якась акція на масло. Давайте подивимося. Масло Молокія 73,69. Возьму пачечку. З вершків, бачите, воно написано. Я не рекламую, я просто, подивіться, ось повна чаша, де вона, ось. Масло 64 гривні. Вибачте, скільки тут? 72,6. Ну таке масло, знаєте. А це 69. Молокія непогане. Так. І, звичайно, маргарин. Який же мені взяти маргарин? Щедро є. Є чумак. Надо брати, щоб було 250 грамів. А він весь по 250. Топлене масло, бачите, ось є.
Скільки коштує? 329 гривень, ото така ця. Ну, мені такий великий не потрібен. Чумак вершковий. Я візьму, мабуть, де він той чумак? Ось, чумак вершковий візьму. О, я вже його брала. Він гарний. От так. Тому що масло трішки дороговато на печиво. Два рази. Не трішки, а в два рази. Почому другі масла? Йомте подивимося. Ось, дивіться. Біла 93,79. Імпортні вас, так? Да? Ну ось, масло солодковершкове 400 грамів, пачка. Я навіть не бачу, і, мабуть, оце чи де 300 гривень. 200 грамів президент отакий 157. Бачите, сі порошок беруть, а я взяла всього дві пачки. Ну я порошком не люблю сіра, взяла, можу Дімки передавати. Отакий порошок, всі грибуть кучами. 50% скидка, отакий. Я бачу, вони продавчині набрали собі куча, і це... Ну, мені дві пачки хватить. Я, знаєте, як ото кажуть, за компанію хтось повісився, так і я не буду бігти, хватить вже. Тому що все-таки капсулами, а зараз спраю гелем краще. А отак передавати, от дві пачки, або Саша там свою робу, і Саша робу навіть вже стирає, вибачте, уже гелем. Так, мені треба купити буряка. По чому буряк? А тут, дивіться, який вибір. Уже для закриття літнього сезону все підготовили для вас. А я на своїм сайті замовила таку сітку. Буду сама таке робити. Ковбаси всякі. Шашлик 169, куртка курчати табака. Ось вона така 99. Рулети, все. Ковбаси різні. Дивіться, які. Красиво, правда? І дрова коштуючі. Вугілля 149. А, сьогодні є 164, бачиш, курка коштує. А що ж то написано? Там 160, там, де от на розвіз. Курку дайте посередині. Так, курка. Оці ножки 164, так? Да? Здрасте. Оці, оці. Ну так, вроді, ніжка домашня. Дуже смачна курка. Ну так, да, мабуть, 164, так. Да. По смаку зовсім-зовсім інше. А ну я зараз повернуся, гляну там, почем там. А ну що тут, давайте гляну. Та вибір теж, який, що ти хочеш, м'ясо? Мама не горюй, диви. Моя ота частина, ну дорога, зараз 174 гривні коштує. Ну, це ось така. Ну, там вона як переверну, там дуже велика кістка. Так, сало. Ну, тут сало таке. Свинячий стейк. Свинячі ребра 173. Окіс 149. Гарний такий. Непоганий. Дивіться, 134 грудинка. Диви, яка гарна. Без шкіри чи що? А грудинка ця без шкіри, да? Оця. А дайте мені там пару кусків. Боже. А які? А ось, мабуть, оце менше. Ось до мене. От так, опускайте. Опа. Знаєте, як от раніше кран такий був. Давайте ту. Ігрушки піднімаємо. Да. Ну і ще таке наподобає. Тут, там, мабуть, ребра є. Оце от тут, ось маленьке. Там кістки трохи є. Да? Ну давайте, от є два шматки. Давайте, дякую вам. Свиняча взагалі дешевше, диви, 34 гривні, взагалі дешево. І така хороша печінка. Ні, ну я часто кажу, тільки знаєш, на, ото на оладки, вона мені трішки серце, гомілка. Кань, та це взагалі, так. Да. А скільки можна накрутити? Звісно, так. Да. Можна знайти. Вона непогана. Ні, непогана, вона по кольору гарна, видно, що вона гарна, диви. Ні, гарна. Можна приготувати. Дякую вам, до побачення, вам теж гарного дня. А ну я піду зараз гляну, тут у нас 164. Ну вона не весь час бувала, ця куриця, да? Оця. Буває. Бо воно не час. Вона фасована отам, як обичайно. Останнім часом десь, мабуть, місяця три вона.
Я знаю, що якась на неї там була акція, навірно, тільки вони... Ну, вона дуже смачна. Вона дуже смачна, прямо. Я тільки вчора готувала, думаю, ну ні, піду гляну, 164 кілограм, 165. А ну, зараз я візьму буряк, а потім вже поїду туди на виїзд, як кажуть. Зараз бурячка візьму. Причому буряк тут, ой, 12,90. Ну, буряк дорогий. Ну, два візьму, хочу шубки зробити, небагато. Бо в мене буряк дома не смачний зовсім. Картопля 24, 31 сітка, гойка дорога. Цибуля 14,90. Кабачок 29,90, сині 34, капуста вже 29, вона така ніяка. Гарбуз мускатний смачний 21,90 і батернат, отакий, як от ми любимо, 15,40. Отака ціна. Огірки бачу 69,90, 70 гривень кілограм. Ну, яблук я вам вже показувала. Приїхала, дивіться, повна тачанка. Ще й позвонила своїй знайомій, кажу, тобі треба, вона каже, да візьми, а воно для автомата закінчилось. Каже, да візьми, ковири постираю. Така я 4 пачки ще порошка взяла, ось 1543 собі скупилася. Це заїхала просто подивитися. І ящички гарні такі беруться, малину відправляють, щоб височенький був. Повна корзина.